Ну, раз сказал, что родичи твои и в Запорожье, и в Киеве, и в Крыму, и мы совершенно не знакомы, вот, поэтому, Ренат Бей, рассказывайте про свою семью. Какое она имеет отношение к Крыму, как вы произошли на этот свет, как оказались в Киеве и так далее. Давайте зайду з козирей, як ви сказали, з моєї доці. Коли вона народилася 8 років тому, то я перше, кому подзвонив, це моїй бабусі Сітаровій Курсітовій, Куртізе. Дівоче прізвище її Курсітова, от, звати її Куртізе. Я подзвонив своїй бабусі і сказав: бабуся, народилася в тебе правнучка вже. Це були сльози, це було щастя, звичайно. І я хотів би почати з того, що у нас була з бабусею в тому році розмова. Я робив таке собі документальне кіно. Приїхав до неї в гості. Вона живе не в Криму, а поруч з Кримом. Це недалеко від Геніческа, недалеко від... Ну, в Алексеевке? Поруч з Алексеївкою там є от Якимівський район. Там є таке село Велика Тернівка. От. І от я до неї приїхав і все її розпитував. Я багато років постійно задаю їй одні ті самі питання. І як це було? Я зараз кажу про депортацію. Скільки їй було років, що вона тоді відчувала, що вона пам'ятала, що не пам'ятала і так далі. От. І вона мені розказувала про те, що коли було 9 років, дуже рано вранці постукали військові з автоматами, сказали, що у вас є година часу на збори. Їх відвезли на Сімферопольський вокзал, потім всю сім'ю. Загрузили в ці вагони. От зняв колись кіно Ахтем Сейтаблаєв. І от майже от та сама картина була. І повезли невідомо куди. Вони спочатку думали, що повезли всіх вбивати. Ну, кудись там, не знаю, до моря втопити, я не знаю. Була ж така, да, історія? Так, в так, баржу ну, там так. погрузили. Так. От, і їх там дуже довго везли. Куди когось, куди на Сибір, когось там в Таджикистан, а їх повезли в Узбекистан. Ну, часть на Урал, часть, да, Да. ну, большая часть в Узбекистан. Да. От. Там, в Узбекистані, батьки її досить швидко померли з-за того, що був тиф, була брудна вода. Потім померли всі її брати, там, сестри. Вона залишилася сама. 10 років їй. 10 років, 10, 11. Це така сама історія, як як про вдову вже мого дядьки, ну, тобто брата моєї бабусі. В неї теж, вони там же, ну, десь там в Узбекистані опинилися, і протягом там тижня вона залишилася одна і потрапила в дитячий будинок. Дитячий будинок, так само бабуся потрапила в дитячий будинок, але казала, що в Узбекистані такий народ, що вони досить так от до дітей дуже добре ставились і її гарно там прийняли. От. Там же потім вже вийшла заміж, потім був дозвіл переїхати. Подожди, вона в дитячому домі виросла? Да. Потім, да. От, потім вже ж був дозвіл переїхати вже в Україну, але вони не переїхали назад до Криму. Вона сама з міста, з ПГТ Зуя під Сімферополем. Ну, ти не доїжджає Красобазар із Сімферополя. Да. От, і в тому будинку, напевно, де вона жила в дитинстві, вже було якби зайнято з звісних причин. І була робота в цьому селі Велика Тернівка, Якимівський район Запорізької області. Не дуже далеко від Криму. От. В принципі... Ну, фактично, це Крим, фактично. Ну, фактично, Таврія. Я би всю Україну назвав би суцільним Кримом. Вот. Ну, да. І там була просто робота, і моєму дідусі, її тодішньому чоловіку була робота, і її, якби, народилися діти. У них багатодітна сім'я, а не багато тіток. От. І якби вони там собі і жили. І досі бабуся моя живе. Дай Бог їй здоров'ячка. Дідуся вже давно нема, а вона ще в тому селі живе. Я намагаюся кожен рік з доцею, двічі навіть за рік,
Це взимку і влітку до неї туди Ну, приїздив. вы молодцы, потому что так, если честно, взглянуть правде в глаза, что если бы не она, вас никого не было. Звичайно, я всім своїм... Я с такой, я тебе дам эту книжку, я на «ты» перешел, ничего. Прекрасно. И тебя прошу. Значит, смотри, я недавно был в Карпатах, Мгм. там история семьи одной. Девочка родилась, и родители в УПА были, мама с Мгм. папой, в Краивке. Это уже 50-е годы. Мгм. И они новорожденную девочку отнесли чужим совершенно людям и отдали чужим вообще людям. Написали ей письма, зная, что они погибнут. И эта девочка, одна из всей семьи, выжила. И от нее сейчас две семьи больших с детьми. Там. О. Представляешь, вот с одной вот этой девочки. Это вот история украинская. Мгм. И вот ты такую же самую историю рассказал крымско-татарскую из одной Так, девочки, так. которая тоже могла умереть, какое-то чудо, да? Целый род опять ты говоришь, многодетные. Зрадился. У тебя, наверное, родственников много там. Дуже багато. Ну, наприклад, у бабусі бабуся народила спочатку 2 дітей, які загинули при родах, тому що раніше не було такого Да. обладнання. Да? Але це дало все одно сили і мужність народити. Я зараз скажу, я можу порахувати, там 5 або 6 дітей у неї було. І вони такою великою сім'єю жили. Зараз, каже вона, я зараз, каже, дивуюся. Каже, одно дитё не можуть прокормити. Плачуться там, ниють там і так далі. У нас було от. Слушай, это было в те времена, когда не было памперсов, не было детского Ничего, питания. да. Вообще питания-то не было нормального. На дровах да. готували Отоплення, їжу, там, всі діла. Це було, але Нас сейчас феминистки накажут за наши разговоры. поэтому нічого, я мы, звик. мы, Все мы окей. пойдем дальше. Да. Вот. Ну и дальше, как бы Да. один из детей бабушки, это твой Батько, його да. звати Салават, Салават Різаєвич. От він переїхав до міста Запоріжжя, там він працював і зустрів мою маму. А маму познайомила татова сестра рідна, Мгм. Фатіма, Фая. Мгм. Вона працювала тоді з мамою разом на заводі якомусь там. І вона їх якби так звела. Зараз ця тетя Фая моя живе в Тарханкуті. Це село ПГТ Калінівка Чорноморського району. Мгм. Отам. Там дуже красиві місця. Ох, я кожне літо до 14-го року приїжджав туди до неї постійно. Сідав в потяг, Київ, Євпаторія, ну і звідти вперед. Сколько дочке лет, если не секрет? Не секрет, от через тиждень, не секрет, скоро буде їй 8 років. О. Оце 8 років тому я подзвонив бабусі і всім кажу своїм братам і сестрам, які забувають про нашу бабусю, що якби не вона, не було б ваших бебіків, та і вас не було б. Тому, а часу ж мало залишилося. Да, дай Бог пожить Мгм. можно дольше. Ну, всі ж адекватні, всі ж розуміють, їй вже 80. В Крым ты не ездишь. Я почему про дочь спросила, она как-то ездит, как-то, В Крим? да. Ні, вона в Крим не їздила, але я її постійно, я її з 3 рочків, та куди з 3? Напевно, з 1-го року вона кожен рік, от я до бабусі, мені дуже важливо було, щоб в пам'яті в неї закарбувалося, що в неї була прабабуся, що вона Это встигла. такое счастье. Это вот потом тебе дочка твоя огромное спасибо скажет. То, что моя прабабушка умерла, когда мне было, внимание, 18 лет. Ого! То есть она фактически меня воспитала. Много Да. еще она передала. Например, отношение к властям. Она родилась при Николае II, а умерла при Борисе Ельцине. Да, она очень философски к этим всем людям относилась. Ну, понятно, Сталина не любила там или Ну, нет. понятно. Вот. А з якого вона, просто вибач, з якого 96-го. міста в Криму? Ой, они, это по маминой линии, они из Пензенской губернии. Ага. Они, насколько я понимаю, вот из этих местах, где Лермонтов вырос. вот Мгм, это всё. мгм. Вот. Потом они в Москве, правда, переехали, жили в Москве, потом попали в депортацию в Казахстан, не в депортацию, а в ссылку перед войной. Потом случайно оказались в Тамбове, ну, и там мой папа приехал учиться. И вот, в общем, собственно, как твой папа. Як тоже в мене жил. таке питання постійно, я задумуюсь над цим, як психологічно можна було витримати тоді ці репресії? Я взагалі не розумію. Да физично как? Вот, Физично, извини меня, психологично, когда да, люди да. вокруг умирают. Вот эти истории, когда ребенок остается один,
точно такая же история про тренера израильской сборной Челси по футболу Авраама Гранта, который попал, правда, в 1939 году в ссылку, куда потом попала семья моего отца на Урал. Они просто бежали от Гитлера и думали, что Советский Союз их спасет. Но он их спас в какой-то мере, да. Семью погрузили в такие же вагоны, 1939 год, повторяю, был, и отвезли из Восточной Польши, оккупированной России, отвезли в Пермский край, где благополучно за несколько месяцев от семьи отца Авраама Гранта не осталось никого, кроме его одного. Вот. И он чудом во время вот короткого промежутка времени, когда Сталин разрешал в Израиль выезжать евреям, он чудом попал там в Одессе с какими-то дальними родственниками в пароход и уехал, благодаря чему Авраам родился там уже. Вот. А все родственники там остались. То есть принцип был отношения такой, что выживешь, ну и ладно, а не выживешь, да и слава богу. Вот так. Это же это Гитлер, так, вот, то есть Гитлер людей как бы таким способом убивал, да, а этот вот таким способом. Но результат один и тот же. Один человек из 7, дай бог, это кто выжил. А не выжившие нам ничего не расскажут с тобой, правда? Да. Которые целыми семьями погибли. Да. Это все истории, когда мы оптимистично так еще рассказываем, это же истории выживших, а не истории, на которых все закончилось, да? Как ты себя ощущаешь крымским татарином? Вот что в тебе? Ты же родился, вот мама с папой поженились в Запорожье, как я понимаю, и ты там родился, да? Я там народився, да. На жаль, це таке, якби російськомовне місто, не дивлячись на те, що Україна. Я ходив в російськомовну школу. Батько ще встиг зайняти посаду председателя мусульманської общини міста Запоріжжя. От, і в мене таке дитинство проходило між двома культурами: українська і кримсько-татарська. І я на літо, півліта проводив в українському селі. Ну, як українське село, це теж Запорізька область, недалеко від Донеччини. І там всі розмовляють так, на суржику, не чисто українська, а суржик. Ну, не російська мова. Така українська, але така специфічна. Суржик, да, такий. Це мамин родственники. Да, там мамин. А вже по батьковій лінії в цю велику Тернівку, це наполовину болгарське село, наполовину кримсько-татарське. І мені дуже подобався цей колорит, коли приходиш, коли сорушка, зараз поясню. Ну, напевно, всі глядачі знають, що таке сорушка. Ви знаєте? Я ні. Ви не знаєте, що таке? Я ж не глядач. Ну, ви ж знаєте, так? Ні. Звичайно, не знаєте. Ну, у дворі такі будівля з коврами, такий апостаментик такий туди. У нас називалась вона сорушка. І туди заходиш, там такий столик невеличкий, всі сідали по кримсько-татарському, пили чай з п'ялок, цукерки були і так далі. А в українському селі було під вишнею стіл, борщ, самогон, цибуля, приходили, там друзі якісь там дідови, і там якісь там байки, там щось там розповідали. От. І мені подобалось постійно порівнювати ці дві культури. Я ніколи не забуду, коли я лягав спати, і мені дід Різа, покійний, давав таке маленьке радіо з налаштованою хвилею сімферопольською, або, сімферопольською, да, напевно. І там кримсько-татарські пісні співали, і я так засинав під ці пісні собі. Які це роки були? Зараз скажу, це були 89-й, 90-й, 91-й, оці от роки, коли я оце все добре пам'ятав. Ніколи не забуду. Там це таке степне місце, місцевість степна. І ми з дідом пасли, і вівці пасли, і він робив з якоїсь верби сопілочку, бо був колись плотником. От, і він якось так по дереву дуже гарно все це діло майстрував. Він будинок сам побудував, де вони досі живуть, де моя бабуся досі живе. От. І я там собі малим на сопілості грав, степи, вівці, пасуся. Красота. Слушай, а твои родственники тебя не разрывали вот между украинцами и Крымлы, да? Не говорили тебе одни, ты украинец, другие, ты Крымлы там и так далее? З татарської сторони не казали, але тролили з української сторони. Татарчонок, татарча, ну щось таке було. Ну,
мені було не образливо. Но они тебя не оскорбляли эти? Ні, звичайно, ні. Але знаєте, це коли були уроки історії в школах, ну, напевно, кожен кримський татарин з цим штовхнувся, хто мав такий досвід. Обов'язково доходило до того, коли кримські татари нападали на українців і всі діла. І це ще, я пам'ятаю, вчитель таку паузу робив і так дивився на мене, і всі діти так поверталися з таким, ох, таке було. Ну, таке Ты було. знаешь, такое было везде, по всему Советскому Союзу. Да, да. Этот миф про нашу кровожадность, про нашу дикость, он абсолютно одинаково работал и в Тамбове, где я рос, и вот в Запорожье, где ты вырос. Да? И абсолютно те же слова, те же взгляды, та же история в классе. Вот. Но у моих-то вообще сносило крышу, потому что я беленький, а папа вообще беленький был. Ага. Ты хоть похож на, Да. на того страшного. А там вот, пазли да. не сходились, А да? там не совсем уже по мозгам ехало, да. Да. Вот, они просто при слове татаро-монгольской иго, которую выдумала там при Екатерине эти историки. Ты же за татарское иго тоже отвечал, и отвечал за войну. Вот почему с Гитлером-то, почему вы предали родину? Да. Отвечал же От- на вопросы такие, да? Ну, це, звісно, було. Це більш питання до вчителів. Ну, конечно. Но есть советские нормальные учителя, которые всю жизнь обеспечивали голосование Да. единого блока коммунистов и беспартийных. І добре, що зараз трошечки покоління міняється. І я своїй досі кажу, якщо щось, Скажи сразу. Да. Да, одразу. Я вже неодноразово не з приводу того її там прізвища, що вона в мене теж світленька, вона в маму. І я, якщо їх хтось там або там бодай щось ображає, я одразу така, овчарка фаста, гев, і батько йде. І все, я її попередив всіх вчителів, що не дай Боже, я вас даю, ви просто звіря не бачили, побачите. І всі так, навіть колишній дружині, я розлучений, ну так сталося. Кажуть, що тільки батькові там не кажіть, ми там порішаємо з вами, давайте батька не треба, бо знаєш, що я емоційний. Ну, татари ж всі емоційні люди. Ну, може, майже всі, я емоційний дуже. От. І тому, напевно, і професія зараз там, де я знаходжусь. Так, переходим к рабочей части. Да. Значит, тот театр, в котором играет Ренат Ситаров, это самый уважаемый, ну, нет, так не будем говорить, потому что в разных театрах хорошие актеры играют, но такой наиболее, что ли, признанный классический театр украинский. Ну, можна Театр просто Івана Франка. нескромно сказати, перша сцена України. Да, Це да. так воно юридично, так воно по Так закону, и так і є. да, Да. да. Вот. И театр Ивана Франка, это, конечно, такая просто такой, знаешь, просто махина такая, да. И попасть туда, ну, наверное, многие мечтают, но не у всех получается. Так. И тут вот этот вот татарчонок, вот эта вот скромность ходячая, которая не может, так сказать, и кроме как в актера никуда пойти. Ну, да. Вот, как-то туда попадает. Ну-ка, помнишь, говорит, как вас взяли на телевидение? Блат? Говорит, нет, сестла. На жаль, у мене не було ні блата, ні сестри на той час. А ні, може і на щастя, тому що я б став би такою лінивим апосумом, і все мені було по барабану. Як я туди потрапив? Ну так это расскажите про начало вашей творческой жизни. На початок творчого життя. Тут я хочу подякувати своїм батькам, Любов Ніколаївні і Салавату Різаєвичу, тому що вони ніколи мені не заважали з обраними моїми професіями. Тому що перша професія у мене був кок. Кок – це повар судової на кораблі. Я закінчив училище, ліцей водного транспорту в місті Запоріжжя, довчався там трошечки в Маріуполі, в Херсоні там, і так далі. От, і я дуже хотів потрапити на корабель коком. І потрапив туди після закінчення ліцею. Потрапив туди, відпрацював 2 рочки. І я пам'ятаю той момент, коли був такий шторм, і ми мали б зайти в Севастополь тоді, але Севастополь не приймав із-за того, що шторм. І ми 4 дні ковбасились на рейді цим хвилям. От. І була така історія, що якось одного дня заходить на камбуз, на кухню на кораблі друг матрос і каже: слухай, у мене є касета, називається «Війна». Там Олексій Балабанов, який зняв, режисер, там то-то-то. В головних ролях там Олексій Чадов, там ще там хтось. Ну давай подивимося, ну давай. Там у нас була кают-компанія, там у нас
не DVD, а тоді оці, ну, касети. Відеомагнітофон. Відеомагнітофон. Забув уже слово. Да. Зараз взагалі люди не знають, що це таке. Молодь. От. І ми дивилися цей фільм. І я так був вражений, як це все взагалі знято, і як класно зіграв цей Олексій Чадов. Там і Бодров, до речі, був там в якомусь епізоді. Що я такий з такою думкою пішов собі в каюту, і на наступний день я хворію вітрянкою. І мене ізолюють на кораблі, щоб не... Кто умудрился на корабле ветрянку подхватить? Сейчас олигархи яхты скупают, чтобы не заразиться коронавирусом. Вот ты на советском корабле где-то ветрянку нашел. Ну, у нас же був круїзний корабель. І там було багато людей, да. І я захворів вітрянку, і капітан, коли дізнався, що я вітрянку захворів, каже, не дай Боже, тебе хтось з туристів побачить, Так. нас закриють на карантин, на ДО, це убитки, і мене зачиняють в каюту окремо на 2 тижні. І це не було ж тоді ні телефонів, ні радіо, нічого не було. От каюта, от ізоляція, був тільки люмінатор. І все. Ну, от і вікно, щось там відбувається. Були в мене якісь там записи, якийсь блокнотик, ручка. Я писав, я і досі там інколи щось пишу. Ну, от, вірші, книгу от написав. Ну, то потім. От, і на той момент на емоціях продивлення цього фільму «Війна», я такий собі подумав, дуже цікаво. Слухай, може кіно зайнятися? Ну, і де я, де кіно? Я зараз... То есть человек находится в шторме с ветрянкой, Да. в замкнутой потной каюте, где наверняка и кондиционера-то нет. Ні. Вот. Да и нет и мобильных телефонов тогда Ничего. еще не было, ничего не было. И такой мечтает кинематограф. Интересно. Мечта, і в мене був Ясно. такий листочок, і я прописав план. Так, або Київ, або Москва. Куди? Москва. Що там у нас є? В ГІК, кінематографічний, да, університет. Київ, що там? Карпенко Каро. Я тоді чомусь знав. Я не пам'ятаю чому я знав, але я знав, що... Я не знаю чому, не пам'ятаю. От, але я знав. Так, Москва, ну, блін, далеко. Дуже далеко там їхати, це Росія, це інша країна. Ну, спробую в Київ. Ну, так собі рішив. І з цією думкою вже я допрацьовував цю навігацію. Навігацію, це мене ще півроку працював, і мене ця думка не покидала, що треба їхати, поступати в Київ. Боже, куди, не знаючи взагалі нічого. Нікого тут не було. Ну, в мене тут є тітка. Є сестра, є брат, але я із таких людей, які не будуть нав'язуватися і не буду приїжджати, здравствуйте, я приїхав, приймайте мене, любіть мене. Ні, я хотів отак, щоб нікому не задавати хлопіт там і так далі. І приїжджаю додому і кажу батькам, я їду поступати в Київ. Мама, тато, а як, чому? Це ж престижно, в тебе зараз професія. На корабель теж дуже важко було потрапити. Слушай, ну это деньги, это... Ну, гроші в мене були, тому що я непогано заробляв на кораблі. Ну, да. В мене був на початок. А это международный был корабль? Ні, ми були тільки по Чорному морю. Ну, потом бы куда-нибудь еще начал плавать. Да, але у мене паралельно були документи в Маріуполі на кругосвітку. Ну, я тебе и говорю, я что віддавав карьера заявку. неплохая. Да, дуже. Там можна було за рік заробити на квартиру, і на машину, все що завгодно, якщо ти попадаєш в кругосвітку. От. І я плакав і уходив з корабля. Тому що і на кораблі мені дуже подобалось. Там тебе і годують, там і житло є, там постійно перед очами якісь двіжухи відбуваються. Красивые девушки. Все прекрасно. В кожному порту девушки. Все хорошо. Море. Ну, Как у тебя этот перелом произошел, и уму непостижимо. тому що Ты же не имел никакого отношения к театру, Абсолютно. не ходил в театр, ничего не... Про театр взагалі немає ніякої відношення і думки, тому що я хотів в кіно, я в театр взагалі не хотів. А, это ты в театр еще Да. на одном повороте попал. Так, це потім там інший поворот був. І мене якби хтось за шкірку взяв і веде. Я сопротивлявся, але мене отак ввели. Хтось щось вело, не знаю. Але я пам'ятаю цей стан, коли я в відділі кадрів підписував там щось там на звільнення, і я плакав, я уходив і плакав, дивився на свій корабель і все. А ты думал, ну не получится, все-таки смогу вернуться, правда? Да, абсолютно. Ты имел какую-то профессию уже? Да, звичайно, у мене так і було. І я приїжджаю до Києва. Жив я не в самому Києві, а в Коцюбинському, Бєлічі, Коцюбинське, там, Дім город, щось там їхав.
От, і в дуже поганих умовах, в дуже поганих, але це мене не лякало. У мене була мета поступити в Карпенко-Карго на кінорежисера. І я так подумав, так, треба тут десь влаштуватися на роботу, поваром теж. І паралельно я буду навчатися на підготовчих курсах, хоча б знати трошечки, що воно є. Туда же просто так не поступишь. Там надо знать хотя бы критерии какие-то. Та там что-то, хоть что-то. Я вам потім секрет розкажу. Карпенко-Карго. Секрет простой. Ни к чему не готовься и иди. Да? Це було, звісно. І я поступаю на підготовчі курси, а що там поступати? Там плати гроші і навчайся на підготовчих курсах. Там тебе підготують до іспитів там, і так далі. За 3 місяці до вступу. Угу. І я тиждень собі працюю кухарем, у мене тиждень вихідного, тиждень на тиждень. В цей вихідний тиждень я навчаюся в Карпенко-Карго, в страшних корпусах, там таке занепад, просто якийсь. Это там на Ярославом Валу? І на Ярославом Валу, і на Хрещатику корпус. Ну, неважно. В общем, да. ходишь. А Там- сколько лет тебе это было? Тоді мені було 20 років, да. 20 років. Ага. От. І я так думав, господи, Київ, такий занепад. Ну, жах. У мене в училищі було краще в Запоріжжі, ніж тут, в Києві, в університеті. Да. От. І я навчаюсь. Тут підходить вже кінець 3 місяців, і я підходжу до викладача і кажу, вибачте, будь ласка, тут скоро ж іспити. Він каже, ну, кажу, тут у нас же ми навчались, тут акторська майстерність, хореографія, вокал, на які я майже не ходив, тому що зачем мені, я ж кінорежисер. Я чекав це, коли буде операторська справа, коли буде монтажна справа і режисура. Кажу, а де це, коли ці предмети, вже ж поступати скоро. Він так на мене подивився, каже, мальчик, так ти ж на підготовчих курсах з акторської майстерності, ти не з режисури. Ты просто перепутал? Я перепутав корпуси. Я кажу, як? Кажу, я туди не хочу. Каже, так а як? Ну Вже так. пізно. А вже піздно, як каже мій друг. От, і все. І я, що делать? І знову, Боже, ти мій, ну все. Слушай, тепер. я всякие истории слышал, такой пока нет. Ну, далі буде ще цікавіше. І я такий йду, і соромно дзвонити батькам, тому що, ну, актер, це завжди сором якийсь. Ну, це якось соромно. Хлопцю бути актором. Ну, мені... Кто тебе такое наговорил? Ну, мені тоді так здалося. Я приїхав лисий, такий підкачаний, да, там ти всі ж, да. матро, моряк, всі діла, і тут актер. Ну ладно, режисер, там командуєш за камера, мотор начався, а то актер показує. І я ще не виходив, всі виходили, показували якісь там етюди на цих курсах, а я сидів, думаю, показуйте, мені це не треба. Етюди якісь там показують. І все, я так собі закрився, в вокал теж ходити, нашого режисеру співати, я собі там думав. Ну і коротше, а потім зрозумів, чому воно все відбувалося. Ты знаешь, был такой случай, богатые родители наняли преподавателя с английского языка ребенку, ну, там в детсадовского возраста, чтобы дома сидел, по-английски разговаривал. Все нормально, ребенок идеально выучил язык, но потом оказалось, что это тайский. Она тайка була по національності. Ну ладно, продовжуємо. Ну, така сама історія. Я тайську мову вчив собі, думав, що це англійська, та сама історія. От. І я вже йду, думаю, так, ну хорошо, в мене професія є, як ти кажеш, Айдер, що професія все одно є, нікуди вона не втекла. Піду на корабель, тому що я ще рік тут Ти спокійною душою пішов на екзамен. Я не просто так пішов на іспити. Я подивився, в мене просто так випадково потрапилась об'ява. Богдан Ступка набирає в перший раз в своєму житті свій експериментальний курс. Там, Карпенко. Карпенко-Карго. Акторський, звісно. Я кажу, там подумав такий, цікаво, ну Богдан Ступка, я його в обличчя не знав. Та ладно. Ну, так, а навіщо? Я ж Виклики корабельні, ну давай. дивився ці фільми, нащо мені це було? Здравствуйте, хто ви? Прийміть мене. Я його взагалі не знав, як він виглядає, але я його чув. Богдан Ступка, щось там на слуху було, і я думаю, це він точно щось з кіно зв'язаний. Може, я в нього повчуся, і якось він мене кудись там в кіно і запихне, покаже, або до нього на майданчику я буду якось присутній. І думаю, а ну-ка, спробую до нього потрапити. Заходжу там на кафедру, кажу, а що туди треба, типу, здавати? Які іспити?
Вони кажуть, ну це монолог, там проза, байка, вірш, там танок, потім цей пісня. Я мамі подзвонив. От зараз я ж не брешу. От мама зараз бачить і дивиться, зараз вона згадає. Мамі подзвонив, кажу: мамо, скажи, будь ласка, що таке монолог? Мама, ну це ж від першого лиця, тра-та-та, синуля, пояснює мені. Я кажу: так а де я тут в Києві щось знайду? Можеш мені допомогти якось? Вона відкриває книгу за 9 клас, знаходить там якийсь твір Лесі Українки, монолог Неофіта Рабая, зараз пам'ятаю. І по телефону мені диктує. Як правильно. Не правильно, а просто диктує монолог. Оце. Я кажу: все, я стільки не вивчу, мам, ти що? У мене пам'ять була ужасна. І кажу: все, от стільки, і хватить, все. Кажу: хорошо, далі, вірш. А вірш я придумав сам. Я ж писав, Свій вірш читав? Я ж писав, як я казав, на кораблі, і всіх обманув на іспиті. Навіть Сказав, що це Пушкін, да? Богдана Сильвестровича. Ні, і я по-іншому сказав. Зараз ми доходимо до цієї історії, коли ми поступаємо в Карпенко-Карого. Це лайфхак до тої молоді, яка хоче поступити, не знає як і боїться. Головний секрет вступу в такі заклади – це не хотіти туди вступити. Мати подушку безпечності, щоб у вас щось було таке суттєве, типу корабля. Ну, якщо що, я не засмучуюсь, якщо не поступлю. І от перший іспит, я перший раз в житті вступаю на сцену, там сидять професура, Едуард Маркович Мітніцький, Царство Небесне, він був художнім керівником на Лівому березі в театрі. Мажуга, актор, Богдан Сильвестрович Ступка. Вони втрьох тоді набирали собі людей. Ну, ви уявляєте, да, скільки бажаючих було Ну, чоловік 300, я думаю. потрапити Ну, чоловік 300. на місце. На місто. На місце. Уявіть собі, скільки. Ну, Богдан Ступка набирає курси, і там всі ж хотіли, звичайно, до нього потрапити. От. І цей... Я перший раз на сцені і роблю таку штуку. Заходжу на сцену і роблю таку штуку. А мені кажуть: а що ти робиш? Я кажу: вибачте, а можна оце світло прибрати? А як, мені ж заважає якось. Він каже: ти що, тебе ж не буде видно, це ж софіти, це ж так працюють Звикай, да. актори. Я кажу: а, да? Він каже: да. Ну і давай. І я розчехлився в тому плані, зрозумів, якщо дивитися на софіт і не моргати, то будуть сльозки. А в мене монолог, я бачив, там ребята розказували там по 5 хвилин, по 10 хвилин ці монологи, а в мене що такі, бздюлька така маленька, яку мама по телефону продиктувала, і мені ж треба якось розтягнути. І я дивився, не моргаючи, на цей софіт, у мене виступали сльози. І я кажу: вибачте, будь ласка, я далі не можу. І кажу: все, ми все зрозуміли, типа, хватить. Вірш давай. Я кажу: вірш. Кажу: є такий в Запорізькій області видатний письменник, поет Григорій Миколайович Заболотній. І він написав вірш. Народився він, каже: не треба нам про Григорія Заболотня, ми його і так знаємо. І воно існує. Ми його і так знаємо, каже професура. Давай вірш. І я розказую свій вірш, відповідно, а хто, як не автор, може нормально його розказати. Розказав, вони так, типу, да. Потім цей Григорій Миколайович Заболотній, це мій дядько, який дуже любив випити, і він жив в селі. І він ходив по селі і казав, що мене навіть Ступка Богдан Сильвестрович знає. Отак він собі ходив. Да. Ой, як смішно. Було таке, да. І я тоді обманув всіх. І якби отак от пройшов. Потім танець, я коли займався брейкдансом, кажу: на що всі народні? От брейк. Брейк — это вот на площадях в конце 80-х, да, вот это... Подожди, ты же родился только в 85-м году. Так, а брейкданс у нас, він був в 2000-х. Було, да? Да, і там оці всі геліки крутив, я там все робив. І я все там закрутив їм на сцені, гелік оцей. Один тільки гелік я вмів робити, оцей, знаєте, крутив ногами, да. І все, більше нічого не... Ви думали, на що-небудь парень згодиться? Да, я все там видав, співати, там теж щось там, якусь фігню там проспівав. Живенький хлопчик. Да, отакий, і Ступка такий каже: він вийшов після першого туру,
А там у нас там 3 чи 4 тури було. І каже, я пам'ятаю, як він спускається по сходах, і вся толпа, оцей муравейник, мурашник до нього, всі діти, щоб бодай сфотатись, бодай автограф, бодай що, тому що багато хто не поступив, багато хто пролетів і так далі. І він всіх обходить і підходить до мене, побачив, що я там стою десь там в уголочці, і каже мені, що погано показався, погано. Ми тобі поставили 7 балів, ми знаємо, що ти... я знаю, що ти моряк. От. Якщо ти до мене поступиш на курс, ти корабель свій, закинеш? Якщо, звісно, я ж приїхав, для чого? Я ж поступати. Він каже, хорошо, ти на контракт жеш? Я кажу, а це що таке контракт? Це платити за навчання треба. І я кажу, та ні. Він каже, так в тебе 7 балів, тобі треба 12, 12, 12, щоб закрити цю 7 і на бюджет. Я кажу, щоб я платив за цю клоунаду, це що на сцені, оце кажу, і платити гроші, щоб я платив за це гроші? Ви що, кажу? Ні. Він каже, такий, клоунада? Я кажу, от я вийшов на сцену, що там бякнув. Він каже, і пішов собі. І наступні в мене оцінки були 12, 12, тобто він мене витягнув, щоб я у нього навчався на курсі. То есть ти його лично заінтересував? Напевно, так, тоді. Але я тоді не підозрював навіть, яке це для мене це було взагалі для людини щастя і там честь і подарунок звідси. Тобто ти не розумів тоді? Абсолютно. Що ти взагалі самому геніальному з живущих українських акторів? Да. Зараз таких нема, от як він. Нема таких. А дарувався, я не покажу, я кажу про чоловіків. Я тоді дивувався, чому не брали тих людей, які виходили між турами, біля Карпенко-Карго ставали, читали вірші, співали, і люди просто там прохожі збиралися, хлопали їм, там всі діла. Я кажу, я так не зможу, отак вийти перед всіми там. А чому? І вони не потрапляли, їх не брали. А питання було, чому їх не брали? Тому що вони і так вже все вміють, а нам вже треба людей, яких, щоб навчити, а вони і так вже готові артисти, і все. Смотри, интересно, значит, он в тебе какое-то зерно увидел такое, да, которое... А я зараз, да. Он не говорив потім, що? Ми з ним довго, да. Мене врятувало те, знаєте, що останнє було питання на цих іспитах, коли вже співбесіда була з усіма, і вже по результатам цієї співбесіди тоді вони вже точно рішали, тому що співбесіда – це ще не кінець, все одно відсіювалися люди після співбесід. І вони запитували одне і те саме питання. Яка в тебе мрія? Є мрія померти на сцені? Отака. Всі, померти на сцені, грати, як Міронов Андрій, на сцені помер в Рігі. Чи де, не пам'ятаю. І в мене питає Богдан Сильвестрович, а в тебе є там мрія померти на сцені? Я кажу, я що, дурак, що ли? Кажу, в смислі? Кажу, нащо помирати на сцені? Я хочу на сцені жити. Кажу, а помирати я хочу на пляжі з дівчатками в 85 років. Я там хочу, не в театрі. І вони це так от розсмішило так само. І кажуть, все, це живий чувак. Вот за це, мабуть. Напевно, із-за того, що я не знав, до кого я йду. Якби я знав тоді, усвідомлював, до кого я йду. Ти був більш закомплексований. От я до вас йшов на передачу. Знаєте, як переживав, що до самого Ейдера йду? Ти навіть мені заливав, що ти скромний. Я дійсно був скромний. Я теперь вижу, да. Теперь уже все, скромность. Слушай, смотри, еще один вопрос. Да. Я из Запорожья, так хорошо знаю 2 людей. Это ты и Нина Соколова. Да. И она в детстве не говорила по-украински, и ты не говорил. Абсолютно. Я навіть до 20 років взагалі нічого Скажи, не знав. як ж ти на театральний поступив, розкажи мені. Дуже ломано, дуже з суржиком, і в мене було слово мат. Слово мат, тому що після корабля, на кораблі це друга мова, це... Такий свій суржик, такий сленг, да. От, і навіть я на вступних іспитах, я зі сцени, у мене проскакували мати, і мене зупиняли, кажуть, ти що, взагалі-то крейзі, тут професура поважна сидить, а ти, ти собі дозволяєш. На ломаному українському, да ще й... Да, я ж не контролював ці процеси всі. От, і Богдан Сильвестрович тоді це було після першого курсу. Після першого курсу єдиний, хто по профнепридатності своїй не показувався на всіх, а нас було 25 людей на курсі, і єдиний, хто не показувався по профнепридатності своїй, це був я. Я думав, я тоді поступив, розслабив 5-ту точку, і все, тепер я на такому, таланті,
на такому, живчики, і буду їхати далі на такій конячці. А ні, тут треба працювати. І мені було дуже соромно, коли всі паралелі виходили дивитися на нас, і хто не показувався, вони знали точно, що його виженуть. А не показувався був єдиний я. І я виходив з усіма в кінці на поклон. Мені Ступка казав, виходь на поклон. Ти ж типу, на курсі, виходь з ними. Я кажу, я ще не показувався. Мені було дуже соромно. І він після цього до мене підійшов і сказав, я тебе виганяти не буду, але ти сам подумай, на що тобі тоді воно треба? Я в тебе повірив. Я в тебе повірив. Нащо тобі це тоді треба, якщо ти над собою не працюєш? Якщо в тебе немає української мови досі, немає нічого, ти собі такий розбишака, я там дрався дуже часто, там, з синяками щось там приходив. Скажи, в тебе лице, ти актор, ти за цим всім не слідкуєш, ти, ну, коротше, ужас. І я теж так дуже так розстроївся з цього приводу і так собі подумав, ну, окей, давай тепер рішай, як. І слава Богу, що це був такий, о Господи, як це так культурно сказати, поджопник, подсрачник, як це можна сказати, подзатильник. Волшебний пендель, да, був такий. Да. І слава Богу, що він тоді відбувся в мене, від Богдана Сильвестровича. Слава Богу. Тому що з тих пір я працюю до сьогоднішній день над собою. Я в цьому плані великий тормоз, мені треба дуже багато працювати, щоб І от прямо після цих слов тобі стало стидно? Дуже соромно. Я все літо працював з олівцем, коли кладуть сюди між зубами олівець, виправляв там дикцію. Я читав українських класиків, я дивився українські фільми до тих пір, поки я не полюбив ні українську класику, ні фільми. Я обожнюю Миколайчука, я передивляюсь його режисера. Як би твоя судьба сложилась, якщо б ти уїхала в Москву? В Москву? Ну, це зараз буде теж така історія. Мене туди запрошували. І запрошують досі. Серйозно? Да. Як актер уже состоявшийся? Як актор, але в кіно. А коли був вибір після... Вже був 4-й курс театрального університету. І я знімався тоді з режисером, з одним, який працював в театрі «Луни» в Москві, так називався. Був такий, да. Там і Чулпан Хаматова щось там починав, щось таке. От. І він каже, ти приїжджаєш туди, і ми все влаштуємо. Тільки приїзд. І вже на курсі всі знали, що я вже милю лижі до Москви. Я насправді дуже любив Москву, якщо чесно кажучи. Ну, відверто, ми ж відверто знову ведемо розмову. І я 100% знав, що я туди переїду. Тому що там багато роботи, там багато можливостей. У мене було багато друзів. І коли я приїхав туди, нас Богдан Ступка повіз на обмін досвіду в Амхат. І ми в Амхаті грали пару вистав там. І у нас були майстер-класи з Табаковим, з Хабєнським, ось такими там людьми, майстер-класи. І ми побачили, як там навчають людей. То Карпенко-Карого, я приїхав в таких депресах. Карпенко-Карого, він вважається найкращим університетом театральним в Україні тільки за того, що він один. Слушай, это можно сколько угодно рассуждать, но те люди, которых ты назвал, Табаков оказался абсолютно просто мразью, который назвал украинцев неполноценными. То есть мораль и театр вообще как бы разные вещи. Тут я згоден. Так само я любив і хотів пропрацювати з Міхалковим. Таким самим опинився. Так само, да, я згоден. Але на той час такого ж не було. Який рік? 2000 або 9, або 10, десь так, я не пам'ятаю. Ну, все совсем отменила війна, да? Да. Ну, от я зараз дойду до цього моменту. І коли я вже там побачив, як там навчають, як там працюють театри, як працюють актори, і я дуже хотів вже туди потрапити. В мене були багато друзів. Досі в мене в друзях є такий Авангард Леонтьєв. Слава Богу, він нічого проти України не каже і не вписується за всякі ці штуки, і за Крим, і так далі, і так далі. Але він на всіх знімальних майданчиках – це права рука Нікіти Міхалкова. Він викладач у Євгенія Міронова.
Авангард Леонтій, Авангард Ніколаєвич. От. І це, уявіть собі, які такі паралелі постійно проводяться. Я кажу, Я не знаю, что у них в головах, честно. Но приспосабливается человек ко всему. ну да, але бодай мовчіть. Я йому кажу, спасибі, що ви мовчите хоча б, тому що було б дуже прикро. От. І от мене запрошують в театр Луни. Слушок пішов по курсу, що я вже майже там. Дзвінок о 12-й ночі. Дивлюсь, Богдан Ступка дзвонить. Кажу, алло. Кажу, добрий вечір. Він каже, слухай, тут кажуть, що ти лижі намилив до Москви. Я кажу, ну да. Він каже, а чому? Я кажу, ну там запрошують. А тут що, не запрошують? Я кажу, ні. Ну я тебе запрошую до себе в театр. Будеш отримувати стипендію ще, ну я ще ж навчався, там зарплатню непогану в Національному академічному театрі. Типа, підеш? Я кажу, звісно, якщо ви запрошуєте. Слушай, ну и вдвойне ему спасибо, он спас тебя от Москвы. Я б зараз не знав би, щоб було б. Це, звісно, був би жах. І я на наступний день приходжу, і в мене не було ніяких прослуховувань, а я вже пішов, підписав все, і працював, і навчався, працював, навчався, все окей було. Така була історія. А зараз, ну, все одно тут працюють російські режисери в Україні, в кіно. Вони знімають серіали, вони знімають фільми, ну, це не для кого не секрет, я зараз новину нікому не скажу. І є досить непогані люди, до речі. Я ж не беру, вся Росія, да, погана. Ні, є ж там, і, до речі, у мене там і родичі теж є, яких я теж штурмую мозгами, які, ну, приходится проводить мастер-классы. Да, слушай, тут у всех все одинаково, пожалуй, у всех украинцев. Скажи, пожалуйста, и про кино. Да. И про кино, потому что сейчас, как я понимаю, ты киноактер ничуть не меньше, чем театральный, да? Ні, чуть-чуть менше. В цьому плані, да. Менше чому? Тому що я досить незручний актор. Я конфліктний актор. Для режиссеров? Для режисерів. Чому? Тому що, якщо я бачу, що в сценарії написано, ну, фігня повна, що так не говорять люди, це, ну, мова не жива. Я кажу про це, що не жива мова, так ніхто не говорить. Зі мною сперечаються. Якщо партнер не вивчив текст, а партнер буває і російський актор, за якого трусяться досі наші, то я можу з ним посваритися і можу посваритися з режисером, що чому дозволяє за такі гонорари так великі, більше, ніж наші. Слушай, ну как может такое быть, что ты в своей стране получаешь гонорар меньше, чем актер не первого ряда? Не первого. Это же не первого ряда приезжают актеры, да? Да, я зараз вам скажу. Був навіть такий випадок, коли я приїхав на майданчик, а це було рік тому. І дивлюсь, наші актори стоять на вулиці. І чомусь такі сумні. Я кажу, а в чому справа? Чого? Та вон, бачиш, грім-вагончик. Ну, є такі грім-вагони, де відпочивають актори. От для московського артиста є, а для нас нема. Я продюсера за шкірки, кажу, я зараз розвертаюся і їду. Кажу, як так можна? Ну, ми скандалимо. Чує російський актор це, він виходить і каже, ребята, ну, пожалуйста, мені неудобно, пожалуйста, заходіть. Даже йому стидно. Я кажу, навіть кажу, йому соромно, кажу, мразь, кажу, галіме, йому. Хто зі мною захоче працювати так? Ні, в мене, слава Богу, в мене не було таких років, що в мене кіна взагалі не було. Навіть я зараз після зйомок прийшов до вас на студію. Знімаємо фільм «Світлячки», режисер Марина Софійчук така є. Досить красиве буде кіно, я сподіваюся. Добре, почекаємо. Да. Подивимось. І тому в цьому проблема. Я багато з ким працював, досить, якби, в цьому плані... Слушай, а раз ты такой, ну, как бы человек принципиальный, ты сталкиваешься, когда с ватниками или кто-нибудь скажет, да ладно, Крым российский, да ну его там забили? Слава Богу, ні, тому що я одразу, всі знають, напевно, із-за Слава цього... Богу, для них, да? Да, напевно, знають і продюсери, і кастинг-директора, хто мене запрошує на якісь проекти, що я такий дуже спильчивий в цьому плані, тому що знають, що Крим аджат і так далі. Ну, але я не тільки вважаю, що Крим аджат, я ще вважаю, що Крим відданий, віддали. Певним чином. Ну, певним чином. Тому я тут не тільки до наших теж є претензії. І
вони знають, що я розмовляти не буду, я буду битися. І досі, якщо там щось там ляпне хтось, ну таких, напевно, дурних нема. Ну як це ляпнути в Україні, де ти знімаєшся, що таке на майданчику ляпнути? Ну це ж Тут треба бути crazy. какое-то время назад, слушай, тут люди ходят в некоторые в российских майках России написано. Крейзи достаточно. Ну. А среди твоих коллег есть люди, которые украинских коллег, которые работают спокойно в Москве. Я зараз Ти ж знаєш таких. Я знаю Да. таких, і до речі, я хочу сказати, знаєте, що з цього приводу. Мене запрошують так само в Москву і режисери, які нормальні, хороші, адекватні, але я не їду. Я не беруся зараз нікого засуджувати. Чому? Тому що от є актор. У мене багато знайомих, які знімаються там, а тут ні. Тут їх не беруть. Не за того, що вони там Мне знімаються. тоже такое рассказывали, что вот я тут не могу найти вообще себе роль. Ну, це, и... це правда. Кожен в якихось ситуаціях, от йому треба годувати сім'ю. Він нічого не може робити, як там. Це просто на його совісті. Хоче, пускай. Слушай, ну и так можно рассуждать. Знаете, вот у меня тут нет, не берут меня нигде на работу. Поеду-ка я в Россию, устроюсь в российскую армию. Там люди нужны. Ні, ну це ж ну це таке порівняння. Це вже Извини, вбивати. пожалуйста, но помогать им, помогать, допустим, сниматься в фильме с Пореченковым, благодаря которому сотни людей пошли убивать украинцев, это же такая же співпраця. Да, ні, Ну. ні, а тут треба читати кастинг, хто там буде задіяний. От, типу, отак, от в такому плані. Тому що, от, наприклад, я знаю актрису, ну не буду її називати ім'я, але вона, коли дізналася, що буде зніматися не Пореченков, а хто ж там мудачок є такий, ще один, оцей інтерн, мудак. Оцей, як Ну, я знаю, кто этот. Охлобыстин. Это полное дно, Да, это оце- мерзавец конченый. І коли вона дізналася, що буде Охлобыстин грати, вона сказала або я, або він. І вибрали її. Ну, добре. Значит, он там тоже кого-то достал. Ну, і вибрали її. наверное. Хоча вона знімається успішно і в Москві, ну, і в Росії, і тут. Я проти неї взагалі нічого не кажу. І проти тих, хто... Ну, це їхня справа. Слушай, наша общая подруга, которая нас с тобой познакомилась, Алла Мартынюк, могла бы за вчетверо большие деньги, а Конечно. по некоторым версиям и еще большие Да. деньги, петь, плясать, выступать и развлекать оккупантов. Но она этого не сделала. Це, я ж кажу, це от особисті всякі от такі от штуки. О, принципові, звісно, це заслужено поваги і так далі. І я Алі нашій, якщо її ще не відзначили якимось званням, це дуже це нам камінь в огород, тому що це сором нашим. Розумієте? Согласен. Потому что... Ну, дивіться, проста арифметика. Іди до нас, я буду платити тобі 1 мільйон за знімальний день, а наші, ну, тебе не... Спасибо не скажуть. Спасибо не скажуть. Так само, от дивіться, я написав книгу, у мене є своя книга. «Таракан за $1» називається книга. Вона є 2 мовами. Мова оригіналу – це українська, друга – російська. Російська, понятно, ринок. Гроші, да, заробити і так далі. Зараз йдуться перемовини, щоб перекласти на англійську, з канадської сторони. І росіяни готові платити таку суму, щоб ми її типу, опублікуємо, але от такий відсоток буде там тра-та-та. Як ти на це дивишся? А наші українці, щоб я ще доплачував, щоб вона вийшла, ця книга і так далі. Ну, про що казати? Звичайно, там «ні» сказав, нашим «ні», але частину книжки, там одну новелу, продав чехам. О. Я желаю тебе дальнейших успехов во всем, потому что совершенно известно, чем Ренат Бейситаров займется в следующую минуту, хотя бы выйдя из этой комнаты. Да, от Кока корабельного до актера-ведущего украинского театра и киноактера. Оказывается, можно добраться всякими путями. Об этом нам рассказал сегодня наш земляк. Прекрасный актер, очень хороший, добрый человек, с которым не надо рассказывать, говорить про хорошую Россию, потому что это, наверное, опасно. Спасибо, что пришел. Вам спасибо, що запросили, Сагол. Только начали, подожди. Мы ще... Мы еще пригласим тебя как-нибудь. Хорошо. Ну, і я би дуже хотів би, щоб ми якось з вами сфотографувалися. Я думаю, що ніхто нас не сфотографує, да? Да, но просто нам еще эфир надо закончить, есть маленький нюанс. Я ухожу? Или... Нет, сидишь. Хорошо. Просто красиво выглядишь. Вот. Спасибо всем, кто нас сегодня смотрел. Ренат Ситаров, необычный совершенно человек. Ну, я очень впечатлен этим прекрасным парнем,
Вот, смотрите его спектакли, смотрите фильмы с его участием. Кто из оккупированного Крыма будет в Киеве, афиша театра Франка. И вперед на нашего земляка смотреть. Вот, искреннего, такого щирого, справжнего. Вот, и спасибо, что вы помогаете каналу АТР, в том числе через Patreon. Это очень важно для нас. Помогайте хотя бы сколько можете, регулярно. Благодаря вам мы вещаем. Спасибо всем, кто нас смотрит и помогает. Смотрите АТР. До новых встреч. Всего доброго.